Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Наві Джуніор. З вами, як завжди, Яна. І зі мною на зв'язку знаходиться майже вся наша команда. А зібралися ми сьогодні для того, щоб обговорити останні турніри нашої команди, зокрема Європейську пролігу. Тож з вас подобаєчка та підписка на цей канал. Ну а ми починаємо. Привіт, хлопці! Привіт. Як ваші справи? Як життя? Що нового? Чим є похвалитися? Що розказати? Виграли ЄПЛ. Ух ти, серйозно? Неочікувано. Третє місце на CCT. Угу. Хотілося в фіналі пограти, але Dragon eSports Club висніч. А можливо в особистому плані щось цікавеньке. Хтось, можливо, почав грати на зомбі-сервері останній час. Ну так. Як думка просто. Що, Юра вроде там щось грав? На якому ти сервері грав? Пацани, я не... Це в наступному відео буде. Всю цю інформацію ви дізнаєтеся в наступному відео. Ми тренуємося зараз, у нас було 2 дні вихідних, ми виграли ЄПЛ, зайняли 3 місце на сісті. Не вийшло виграти, на жаль, але нічого не поробиш. Майже увесь груповий етап ви відігравали безпосередньо на БК в Барсі. Перший буткемп офлайн усієї команди в Барселоні. Як воно було зустрітися усім разом на буткемпі, всією командою, тим паче в Барсі? Дуже круто. Круто, прикольно, цікаво. Перший раз зібрались. Багато говорили. Хлопці, для вас це, в принципі, не в новинку, в силу того, що у нас було доволі багато БК в Києві. А от, наприклад, для Рідуса і Дейза це був перший буткемп в рамках Наві Джуніор. І, Стас, які взагалі враження? Чи сподобалось, чи не сподобалось? Чи ти відчув якийсь додатковий імпакт від цього БК? Насправді було багато досвіду першого буткемпу. Як треба щось робити, як не треба. Це все, це як найбільший досвід, мені здається. А який взагалі був розклад? Чи потрібно було прикидатися там, наприклад, там о 9-й? З другої ночі вже треба було спати, просинатися не раніше 10. У нас Не більше раніше? було не пізніше, Не не пізніше. пізніше 10, так. Угу. Але я не знаю, ми з Юрою, мені здається, та Артем, ми завжди у один час йшли спати. Це як звичка була. Якщо я правильно розумію, то у вас було буквально декілька днів на підготовку до першої офіційки в рамках ЄПЛ. Чи було цього достатньо в цілому? Ну, я думаю, на ІПЛі дуже сильні команди були. Там слабкі команди були, там все рівно. І там перші ігри, там могли хоч там 2 тижні не грати доту, і зайшли бої виграли. Якщо порівнювати цей сезон, наприклад, з 17-м, який ви теж забрали, то цього разу було набагато більше саме українських складів. Наприклад, ті ж самі ваші перші суперники, Паляниця. Як вам взагалі така тенденція, що принаймні на тір 2-3 сцені з'являється все більше українських складів? І чи є в них якісь характерні відмінності в ігровому плані? Чи можна їх якось запредиктити? Типу якась тенденція чи щось типу того? Ну, всі ці українські команди, вони там, як в своєму плані, вони там як нові рахуються, там нові гравці збираються, там українці. І ну, вони всі грають, типа, приблизно однаково, тільки там, условно, Паляниця там зібралася і виграла кваліфікацію. Так, то вони всі на одному рівні майже грають, типа, є. Ну, у них постави теж однакові там майже всіх. Ну, обично просто переграєш за що більшого скіла ці команди. Так що ти навіть не знаєш, як особо там хто грає, якщо чесно. Якраз, Ніко, ти сказав про Паляницю. У Паляниці була можливість взяти реванш у вас вже в рамках Dream League, і вони це і зробили. Чи була якась кардинальна різниця в їх перформансі, порівнюючи з ЄПЛ? Чи скоріше це було про наші особисті помилки, ніж про те, як вони класно грали? Ні, вони гарно грали і ми погано грали. Все стакнулося. Ну, в них новий гравець був на Dream League. І вони цим гравцем просто нас в 0 виграли в першій третій карті. Мені насправді здається, що першу карту ми програли. Мені здається, в них був аутдрафт, якщо я правильно пам'ятаю. А третю мапу насправді ми вигравали за 20 хвилин, але зробили, мені здається, 3 дуже тупі помилки, від яких вже було дуже тяжко грати. Тобто у третій мапі вони нічого такого не зробили. Мені здається, це більше від нашої гри пішло, ніж від їхньої. Як вам в цілому команда на цьому івенті? Кого ви особисто для себе виділяли як основного суперника? От проти них буде важко грати. Маус уже. Я нікого не виділяв просто ров. Ну, типа, ці теги там великі, типу, як Маус, OG, типу, які там грають гарно, стабільно, то типу, про них і думаєш більше. Ну, типу, потенційні фаворити на перемогу. Типа, але все одно ти типу, не можеш знати на 100%, хто там буде грати цінніше, ніж яка команда цінніше. Якщо ми говоримо про TOG, як вважаєте, чого не вистачило, щоб обіграти команду себе? Я не дуже пам'ятаю, я лише пам'ятаю третю мапу. Вони нас пушили за 20 хвилин.
Тобто там навіть не знаю, що можна було зробити. Мене дуже гарно зіграли у ерлі-геймі. Тобто це більше також ігрові моменти. Ці ігрові моменти вони пов'язані безпосередньо з тим, що рівень гри суперника він вищий, вони об'єктивно в моменті були сильнішими, чи це через сукупність там індивідуальних помилок? Ми просто не дожимаємо в моментах, де потрібно. І за цього потім складніше грати вже по грі. З чим це може бути пов'язано? Типу, з настроєм, з неймінгом, з я не знаю, типу, як це працює? Якби ж ми самі знали. Там, переживання там. Ну, ви відчували якісь переживання перед там безпосередньо цією грою? У мене не було хвилювання, мені здається, просто таке буває, що деякі речі ти робиш у одній грі, а у іншій ти не робиш. Тобто, я не знаю, мабуть, це досвід, мабуть, це скіл, це більше навіть скіл, не знаю. Мені здається, хвилювання це не причина. Тоді повертаємося знову до ЄПЛ, до стадії плей-офф, і кого з команди ви рейтили на цій стадії найбільше? Ну, наприклад, ті ж самі Level Up, які змогли вибороти хоча б одну мапу у вас в рамках цього івенту. Справді, Level Up була найскладніша команда. Я знаю, у них гравець на четвірки, це Бог. Там, коротше, він дуже багато імпактив на Рубіку, і через це було складно грати. Ну, це, напевно, була сама складна серія наша проти ВАП. Вони були найнеочікуванішими суперниками на цьому турнірі. Ви на них не робили ставку, а по Ні, факту... так, ми думали, це буде Easy 2-0, але були реально тяжкі. Були близькі карти. Півфінал та фінал турніру проти DMS. Чи була якась у вас додаткова мотивація не просто виграти цей івент, а ще й обіграти гравців, які раніше ще колись грали за основу Наві? Ні. Я навіть не знаю, У нас була мотивація забанити Дазла і нікнути Хака і І виграти. Получити. Угу. Їм не вистачало більше тактик, мені здається, стратегії. Там драфт у них такі собі було постійно. Гравців від мене не вистачало чуть-чуть. А от якщо ми говоримо безпосередньо про вашу впевненість та якісь хвилювання перед цим Best of 5, чи було у вас типу розуміння, що це буде ізі? Ізі 3 мапи для нас, чи все ж таки було якесь хвилювання, що можливо буде непросто? Ну, можна було по фану, коли ми 2-0 вели, віддати Дахаку Дазла в третій мапі. Ми вирішили, що краще забанимо це все. Не знаю, хвилювань не було ніяк. Було більше обідно, що ми не пройшли фінал CCT. Після перемоги на Іпері взагалі ноль якихось радості, були просто такі якісь, Як в цілому проходив вже гранд-фінал безпосередньо до вас? Ось це Best of 3. Які такі знакові і яскраві моменти запам'яталися найбільше? Справді ніяк. Тобто у цієї команди є 3 стратегії. Якщо вони їми не грають, мені здається, вони губляться так по грі, то дуже легко проти них грати. Якщо у команди тільки 3 паттерни, як вони грають, то да. Ну і мені насправді також здається, тобто через CCT ми завжди грали проти них. Тобто, я не знаю, мені здається, у нас проти них серії 4 було за 7-0. За тиждень. Так. Тобто, мені здається, ця команда навіть вона вже бажала дисбанднутися. То вони вже дисбанднулися. Ну так, я не знаю, мабуть, вони вже не грають. Тобто вони зіграли лише щоб зіграти, мені здається, доіграти. Якщо ми говоримо про емоції, от ви граєте третю мапу, ви вже розумієте, що це вже 3-0. Взагалі не було якихось там, класних емоцій, клас, ще одна перемога на ЄПЛ, вау, чи все ж таки CCT вам трішки... Це більше було як мем. Тобто, перемогли ЄПЛ, найс. Ще 5 залишилось. Тобто, насправді так, ніяких емоцій не було. Все рівно, краще виграти ІПЛ. Так, звісно, краще виграти, ніж програти. Добре, хлопці, які зараз плани у команди? Які турніри чекають нас попереду? Кланварі і якісь кваліфікації будуть. ESL One Bangkok. Кваліфікація буде. В планах пройти хоча б одну кваліфікацію. Звучить як ідеальний план, мені здається. Добре, от на такій позитивній ноті ми закінчимо наше інтерв'ю. Хлопці, вам величезне дякую за те, що виділили час і відповіли на всі мої запитання. А вам, друзі, дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, тож обов'язково натискайте подобайки під цим відео і підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити. І побачимося з вами вже в наступному відео. Па-па!